Усім привіт! Друзі, гляньте сьогодні, яка в мене красива смакота. Це серв'ялена грудинка, серв'ялений бекон. Як же ж це смачно і так просто зробити своїми руками. Найважче тільки дочекатись результату, щоб не з'їсти раніше часу. Маю ось такий м'ясний шматок грудинки вагою кілограм 800 грамів. Сала тут дуже мало, тому це саме те, що треба. Одразу акцентую увагу, що шкуру з неї можна одразу відрізати, так як потім вона стане дуже твердою і важко буде нарізати. Але це по бажанню. Можете залишити так само, як я, і зрізати її вже потім. Засолювати буду я у скляній формі для запікання, тому цей шматок розрізаю на приблизно однакові частини. І невеликого розміру шматки швидше і краще будуть вялитись. Великий шматок на дві частини я розрізала. На дно ємкості засипаю сіль. Потрібен 1 пакет солі. Сіль обов'язково має бути не йодована. Це обов'язкова умова. Засипала на дно шаром приблизно 1-2 см. Викладаю шматки грудинки і тепер потрібно засипати її усю так, щоб сіль добре покрила по бокам, між шматками. Обов'язково звертаю увагу, щоб грудинка не торкалась стінок посуду, а була обсипана сіллю. В скляному посуді це дуже гарно видно. Накриваю плівкою і в холодильник на 3 дні. Забуваю на 3 дні. Пройшло 3 дні. Грудинку достаю, сіль стала вологою. Вона витягнула із грудинки уже частину вологи. І шматки стали більш твердішими. Тепер їх потрібно помити під проточною водою від залишків солі. І обов'язково замочити в прохолодній воді на 3 години. За цей час воду буду міняти 2 рази. Трохи обсушила паперовим рушником і тепер потрібно кожен шматок гарно обваляти у спеціях. Сьогодні по спрощеному варіанту. Звичайні спеції для барбекю чи гриля. Головне, щоб в її складі була солодка паприка, так буде смачніше. Загортаю кожен шматок окремо пергаментний папір в 2-3 шари. Можна в марлю, без різниці. В пергаменті теж ідеально виходить. І тепер в холодильник у підвішеному вигляді, особливо перший тиждень. Чим довше буде вялитись такий шматок, тим смачніший буде результат. Пройшло 3 тижні. Один шматок вже з'їли, другий над'їли. Одним словом, дуже смачно. Обсипка тримається, шкуру, так як я і говорила, на початку відео краще зрізати, бо дуже вона тверда, важко розрізати і нарізати таку грудинку. На розрізі вигляд ви бачите самі. Шикарний делікатес. Смачно, однозначно рекомендую. Усім бажаю гарного настрою, міцного здоров'я і усім пока. До нових цікавих відео.